Парад сажотрусів пройшов у Мукачеві. Ювілей Берті Бачі міського коменяра святкували усім миром. 9 років тому у місті йому поставили пам'ятника. Вже 4 роки поспіль гучно відзначають день народження. Продовжать мої колеги. Сажотруси з різних країн з'їхалися у Мукачево. I love you, Мукач. Fantastic. Щодня на дахах у сажі. Нині вони при параді з інструментами в руках. Цей інструмент – це щотка. З неї павутина збирається, сажа. Оце ось, це важкий інструмент. Це мій нормальний вид. Привід зібратися – день народження відомого мукачівського сажотруса Берталона Товта, або як його кличуть у народі – Берті Бачі. Нині він святкує 70-річчя. Берті Бачі! А поки винуватить свята готується, коменарка з Угорщини Еліза розповідає про будні стародавньої професії. Так, я сажотрус, роботи в нас багато. На дах кожного дня доводиться вилазити, чищу труби, все, що треба. І ні, робота не складна, а дуже хороша. Еліза каже, в Угорщині професія сажотруса доволі популярна. Чого не скажеш про Мукачево. Крім Берті Бачі, коменарем тут працює тільки його онук. Кожен день якесь щось нове, кожен день щось, якісь нові проблеми. Сажотрус не лише рідкісна професія, а й загадкова. Існує повір'я – побачити коменаря – на щастя. А якщо схопити його ще й за гудзика та загадати бажання, воно неодмінно здійсниться. Це просто так. Ти поставиш сюди руку, поворачуєш себе в желання і відпускаєш. І мені не можна говорити. Збудеться моє желання? Ну, я не золотая рибка. Сажотруси привітали ювіляра і рушили парадом центральними вулицями міста. Цілий кон'їзд роз'їжджає по день рождення. Прохожі радо фотографувалися, долучалися до ходи коменярів і, звичайно, хапали їх за гудзики. Кручу. А ти загадала? Да. Загадувай. Много денег, много дітей. Берті Бачі чи не єдиний в Україні, кому встановили пам'ятник за життя. Сам сажотрус із 40-річним стажем каже, про такі почесті навіть не мріяв. Проте зізнається, така увага у день народження йому лестить. Хапаючись за гудзика, загадує і своє бажання. Чесно від душі, жалаю кожному, і вам, у мірі було щастя, здоров'я. Берті Бачі переконаний, його мрія обов'язково здійсниться. І святкування Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.